І до інших тем. Дюк де Рішельє просив милостиню. Біля пам'ятника невідомі поставили відерце для пожертвувань. Фотоурни для грошей, що з'явилася біля найпопулярнішої в Одесі статуї, днями опублікував на своїй сторінці у Фейсбук одеський блогер. Вже наступного дня відерце щезло разом із подаяннями. Очевидці розповіли, що тільки но відро встановили, у нього одразу ж почали кидати купюри, а потім його хтось непомітно забрав. Виявилося, що подібне стається не вперше. І одесити вже охрестили Даке одеською народною забавою. Тим часом схоже, що нас очікує рання весна. В Одеській області завчасно прилетів рідкісний вид птахів – кучеряві пелікани. Це рідкісне явище, відзначають фахівці. Зазвичай ці птахи повертаються не раніше середини весни. Про це повідомляє еколог Іван Русів. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, Іване. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, коли і де ви зафіксували появу кучерявих пеліканів? В Національному природному парку Тузловські лімани кучерявий пелікан з'явився 2 дні назад. Он обычно появляется в этих местах в середине марта, но в этом году необычно. Я впервые вот за многие годы наблюдаю его. 12 птиц прилетело, причем у них такие ярко-оранжево-красные клювы, что свидетельствует о том, что они уже готовы к размножению. Угу. Наскільки цей вид кучерявих пеліканів рідкісний? Чим вони відрізняються від звичайних пеліканів? Чи, може, пересічний громадянин, помітивши їх, вирізнити їх з-поміж звичайних? У нас в Україні 2 види пеліканів. Один – розовий пелікан, то, що називається звичайний пелікан, і второй – кудрявий. Кудрявий і розовий пелікани, вони внесені в Красну книгу України. Но кудрявый пеликан еще внесен в Красную книгу Международного союза охраны природы, что свидетельствует о том, что у него статус охраны очень высокий. Это крайне редкий вид. Таких видов птиц несколько в Международной красной книге. И это говорит о том, что мы, в частности, администрация, сотрудники Национального природного парка, другие объекты природно-заповедного фонда должны внимательно следить за тем, чтобы этому виду было комфортно и чтобы численность его не падала, поскольку она уже критическая. Так, а чем они відрізняються від звичайних зовнішньо? Внешне издалека они сложно отличаются для обычного человека. Но у розового пеликана обычно есть такой розовый оттенок. А у кучерявого пеликана есть кучерявые перья на голове, и он немножко серовато такого цвета, сероватого. Скажіть, будь ласка, чи такий завчасний приліт кучерявих пеліканів свідчить про те, що на нас очікує рання весна? На этот вопрос сложно ответить, поскольку прилет пеликанов не может свидетельствовать напрямую о ранней весне. Это говорит о том, что какая-то оттепель привлекла его. Тем более, что в дельте Дуная, в румынской части, в одесской части дельты Дуная этот вид уже последние годы зимует. Как только начинается потепление, он начинает лететь в сторону севера, то есть к нам. Если похолодает, он снова отступит туда, на юг. Но пока сложно сказать, когда наступит весна, хотя по многим другим видам птиц, которые встречаются сейчас в Национальном природном парке Тузловские лиманы, уже свидетельствует о том, это явление, что весна, возможно, будет ранее. І останнє запитання, все ж чому так рано прилетіли, наскільки це пов'язано, можливо, з потеплінням, і чи не змерзнуть вони в нас, знаємо, що в березні бувають морози. Для птиц главное наличие корма. Даже если холодно, но если есть доступный корм, птицам выжить можно. Но как только начинается исчезновение корма, птицы сразу начинают отлетать. Пеликаны вернулись, потому что лед растаял, рыбы достаточно много для него в наших тузловских лиманах. И он будет здесь держаться, пока есть возможность доставать рыбу из лиманов. Как только замерзнет, он снова улетит на юг. А потом повернется? А потом обязательно повернется, и многие одесситы могут посмотреть его в нашем национальном природном парке Тузловские лиманы. Дякую вам за роз'яснення. З нами на прямому зв'язку був еколог Іван Русів. Говорили про ранній приліт кучерявих пеліканів.
І до туристичної статистики. На одеські курорти за рік найбільше приїжджали з Молдови та Ізраїлю. А також були туристи із Румунії, Білорусі та Польщі. Загалом Одеську область упродовж 2018 року відвідали більше 6 мільйонів туристів. В облдержадміністрації розраховують цього року на щонайменше 6 мільйонів 700 тисяч відпочиваючих, у тому числі за кордону. Вже розроблено дорожню карту розвитку курорту «Куяльник», а попереду затвердження цільової туристичної програми. Крім того, є три програми розвитку туристичних субрегіонів – Дунайського, Білгород-Дністровського та Нижньодністровського басейну. Вони передбачають можливості для інвестиційних та інфраструктурних проєктів, розповіли в ОДА. Більше про нові туристичні маршрути в Одеському регіоні говоримо в лайв-студії вже за кілька хвилин. Дочекайтеся, а зараз дивіться наслідіє.